Доброго дня, друзі! І так сьогодні ми з вами будемо розглядати альманах. Альманах на квітень, тобто це будуть сприятливі і несприятливі дні. Також у нас буде події цього місяця, ну і трошечки про сам місяць. Перший момент, з чого хочу почати, у нас буде затемнення 20 квітня. Це буде кільцеве сонячне затемнення. От, воно не повне, бо є там часткове, кільцеве затемнення. Воно вважається сильне, але не повне. Через це не таке воно негативне, як би сказати, як би можна було. Ну, тим не менше, це затемнення буде мати ефект. І 18, 19, 20, 21 і 22 – це не є сприятливі дні для важливих починань. Тобто це не значить, що нічого взагалі не треба робити, але просто, ну, якщо ви там хочете будинок купити, чи ви хочете одружитися, ці періоди точно не варто. Якщо одружитися, то весь коридор затемнений. Тобто з 20 квітня по 5 травня буде цей коридор. І навіть не по 5 травня, а по 8 травня. Бо 3 дні перед затемненням і 3 після, а негативні дні. В даному затемненні це так. Ну, якщо дуже комусь треба буде щось там, я не знаю, зробити важливе, чи так напівважливе, і треба буде починання робити, то хоча б не робіть це 19, 20, 21. Ці 3 дні не треба починати. Я бачив навіть такі моменти, як там здавати квартиру. У мене були приклади. Здали квартиру, от навіть після затемнення, я сказав, в коридор затемнення. До прикладу, 20 було затемнення, а вони 21 вже дуже швидко спішили здати. Потім дуже багато проблем було з тим орендатором, орендарем. Так що це один з моментів, яких я пам'ятаю, іменно коли люди робили отак негативно. Через те, навіть такі, ну, якщо неважливі справи, якісь там щоденні покупки, якісь там, не знаю, щось не таке глобальне, то так можна починати. Ну, 20-го, 19-го, 21-го, я би так сказав, краще там, ну, от, робити свої повсякденні справи. От, це я теж зазначив в самому календарі, у вас це буде, так що, якщо хтось захоче ще перечитати, то передивитися, теж у вас буде така інформація. І до цього я в календарику зазначаю ці дні, що сприятливо, несприятливо, але там є, наприклад, і 20 число, і 21, і так далі, я ці числа пишу, що там щось можна робити. І вони можуть бути чи менш сприятливі, чи нейтральні, наприклад, чи там 19 число, і так далі. Ну, 19 несприятливе. От саме по собі воно і по других параметрах несприятливе. 20, наприклад, несприятливе до 14.48, а далі нейтральний. 18 є нейтральний день, так? Це сам по собі день, який не враховує затемнення. А затемнення це якби зверху накладується через це. І ще раз, оцей основний календар, тіло календаря, тобто, наприклад, 20 несприятливий до 14.48. Хоча це є затемнення, але він взагалі дуже несприятливий до 14.48. Якщо, я не знаю, дуже вже вам треба щось робити, і ви хочете якось і туди-сюди, то хоча б до цього часу не робіть. До 14.48 нічого, вже після 14.48 щось починайте, ну, таке, можливо, неважливе. Потім, несприятливі дні 19, ну, там вже, як не крути, воно не хороший день. Найбільш сприятливі дні в цьому місяці – це 6-7, потім 8, але 8 воно несприятливе до 15.48, 10-12, 24. 24 – такий цікавий день, тому що, ще раз кажу, все, що в коридорі затемнень, це вже є, має свої моменти. Але, знов-таки, з коридору затемнень, я би сказав, самі такі найважливіші справи не варто робити, які так, із фінансами важливими якісь. Там купувати машину, переселятися в новий будинок, можуть бути проблеми. Менш сприятливі дні – 3, 15, 16, 17, 21, 22, 25, 26, 27. Потім несприятливі дні. Перше, це він несприятливий, але нейтральний після 19.39. Тобто він, вроді, цілий день якби несприятливий, але якщо ж якісь моменти треба починати, то можна знайти час в цей день. Четверте несприятливі, але він сприятливий для практик очищення. Тобто для дечого він сприятливий. Дев'яте квітня нейтральний. Несприятливий, але нейтральний після 13.38. Ну і несприятливі 13, 19, 23, 28. Нейтральні дні. Друге, п'яте. П'яте несприятливі до 8.57. Далі сприятливі. 11. Несприятливі з 8.57 до 19.46. Ну, такий от період. 14. Сприятливі до 13.13. 18. От якраз 18 нарешті зайшлося. Це нейтральний день. Він нейтральний, але тим не менше, як ми розуміємо, що це не зовсім нейтральний, тому що він початок... Третій день, 18, 19, 20, 3 дні перед затемненням, якраз, ну, він виходить як
все рівно несприятливий, просто я пояснив це, так сказати, надстройку дав. 20-те несприятливий до 14.48, 29-те, 30-те. Ну, 29-те, 30-те, все, що після 20-го числа, все, що заходить в коридор затемнень, ми теж маємо на увазі. Добре, тепер скарбничка. Скарбничка у нас 10-те, 13-те, 25-те. Це 3 дні, це скарбничка для України. Відповідно, ми можемо вкладатися в економіку України, не витрачати лишні кошти. І навіть свої величні кошти в ці дні не дуже треба витрачати. Краще вкладуватись і енергетично, і фізично щось допомогти людям. Привести кошти можна на потреби країни, якийсь вклад в країну зробити. Фізичний, емоційний, духовний. Ну тут більше енергетичний мається на увазі. І фізичний. Тепер ми перейшли до рекомендацій подій місяця. Значить, в цьому місяці 19-го числа це буде затемнення. Не затемнення, це буде 30-й, спеціальний день, так сказати, 30-й місячний день в поведичній системі. І це спеціальний день для того, щоб робити родові практики, підношення предкам різне, якісь очищення роду і так далі. Води предкам, воду предкам пропонувати. Тобто ввечері можна помолитися Богові, запропонувати Богові воду, освятити її і поставити на ніч предкам. І на слідуючий день цю воду вийти і вилити десь під дерево. Пити її не треба. От, це такий момент, що можна робити. Ну, багато різних практик, так що, я думаю, ви, якщо хтось захоче, то можна от робити. Значить, 20 квітня – це кінцеве сонячне затемнення, початок затемнення. 4.34, тут все написано у вас буде. Пік 7.17, пік затемнення – це 7.17 ранку по київському часу. І кінець затемнення 9.59. Ну, 10 годині вже воно закінчиться. Це якраз всі практики починаються з початком затемнення. Хоча там є моменти, ну, початок затемнення, це циклу затемнення, це якраз 4.34. Якщо ви будете робити якісь практики, ви встаєте перед цим, помитися треба, омивіння зробити тіла в чистій одежі, не їсти в затемнення, свічка завжди має бути, тим більше це сонячне затемнення. Над вогнем сказати мантру, молитву Сили Святої Троїці, відкрити світ священного вогню, божественного вогню три рази сказати і сказати, попросити вогонь, щоб він захистив вас. Очистив приміщення і так далі. От і тоді сідати за практику, читати молитви. Можете читати християнські молитви, якщо в цій практиці. Якщо ви в ведичній культурі, можете поставити Нараяна Кавачу, Ханумана Чалісу, Махамритінжая мантру. І повторювати їх, або і також і просто слухати. От, і далі ще одна, після цього ще одна практика молитва за Україну. Це молитва, яка прийшла з початку війни, я її узгоджував з деякими ясновидящими, хто так глибоко дивився. Ну, тим не менше, хто хоче, може почитати цю молитву. Я бачив, що зараз деякі люди пишуть, кажуть, що вони періодично читають молитву, їм це, ну, мають, як відкликається в серці. Якщо вам відкликається, почитайте за Україну цю молитву, чи почитайте спеціальні молитви, які ви знаєте, ну, от, християнські, іменно на захист країни. От, це така буде практика в затемнення. Побажайте всім миру, любові і дхарми. Дхарми – це реалізації природи, щоб реалізувалося то те, як має бути. Затемнення саме буде в зірці, яка відповідає за самоаналіз. Перед тим, як практикувати затемнення, треба створити санкалпу, тобто ціль, намір створити, як ви хочете пройти. Це затемнення і цей коридор затемнення. Тобто ми входимо в 4.34, початок коридору затемнення, входимо 5 числа, там певний час, виходимо з цього коридору. І це називається санкалпа. Тобто ми кудись відкриваємо двері, ми заходимо з якоїсь цілі в магазин, йдемо, щоб купити там, не знаю, банани. Да? Так само і тут ми заходимо сюди, так як магазин затемнення. І яка ціль? Затемнення направлене на самоаналіз, на очищення. Любе затемнення, воно зв'язане з самоочищенням, воно зв'язане з пропрацюванням критики, критичності, гнівливості, дратівливості, неконтрольованих емоцій. У кого є з цим проблеми, якраз можуть дати санкалпу, щоб якось, саме перше, зрозуміти, тобто усвідомлені ясності попросіть, зрозуміти, чого це виникає і що саме виникає, для чого воно потрібно. Тобто це затемнення, іменно конкретно це зв'язано з самоаналізом, щоб зрозуміти себе дуже глибоко, свої особистості.
і пропрацювати ці критичні дратівлисні гніви. І коли ви з однієї сторони ясність, а з другої сторони позбавитися від гніву, очищення попросіть, гніву, критики і дратівливості. Коли будете повторювати мантру, ви створили такий вектор. Не треба постійно про це думати, ви просто сіли, ви розумієте, що я зараз встав зранку, я спеціально хочу зробити цю практику і хочу помолитися для того, щоб от в мене є така ціль. Ну і якісь свої індивідуальні цілі, на основі цього ви можете самі думати, що вам потрібно, що вам не потрібно. Тепер у нас є ще один момент, як пройде місяць. Управляє місяцем джива. Джива на санскриті – це життя, це те, що джерело життя, життєвої сили. Тобто для України буде даватися життєва сила. Що зараз для нас життєва сила? Це армія, перемоги і також посягнення душі. Також місяць означає звернення до духовного вчителя. Свідомість може відкриватися цей місяць. Через то санкалпа, якраз це затемнення і намір, який треба робити в цей місяць, якраз зв'язано з тим, щоб звертатися до вчителів, вищих вчителів. Якщо є вчителі, які ви знаєте і маєте, то звертатися до своїх вчителів, можна в розумі. От цей місяць для нашої України і для нас це такий, скажімо так, з духовної точки зору він досить може відкрити нам певний прогрес внутрішній. А зовнішній момент це значить, що якщо глянути на подійному рівні, це буде даватися, це люди, які будуть приходити до нас, вони будуть щось навчити, люди повернуться, якщо говорити про війну, воєнну ситуацію в Україні, багато хто буде повертатися з той, хто вчився, і буде вчити наших тут. Це люди воєнні і так далі. Це один момент. Місяць дуже добрий, до речі, для початку духовних практик, для служіння в храмі, взагалі, для служіння взагалі державі всьому. От служіння вчителю біля храму служити. Місяць він буде активний. Якщо подивитися на характер місяця, він зв'язаний з знаком Козиріг і Рак. Це два такі протилежні знаки, один проти одному, зовсім наче значення мають. Один – це дім, а другий – це робота. Досить амбіційний місяць. Видно, що будуть активні бойові дії. І можна сказати, що цей місяць почнуться якісь завоювання наші. Бачу, що контрнаступ буде. От і дім, четвертий дім, який зв'язаний з іменно саме з відвоюваннями, видно, що він буде дуже гарячий. Тобто і з тамтеї сторони, і з нашої сторони будуть такі от серйозні протидії. Ну, у нас будуть завоювання, це видно. І зненацька, ну, як завжди, якісь такі хитрі, цікаві будуть ходи зроблені. Буде хороший успіх. Оцей місяць повинен принести успіх. Наскільки він величезний, прям не буду казати, що це величезний, але не хороші успіхи, скажімо так. Однозначно хороші успіхи. Ми повинні почути про перемоги, побачити їх. От, це перший момент. Другий момент, що перемоги, скоріш за все, я дивився десь 18-19, вони самі, 18 числа, щось буде, перша подія, вірніше, буде десь 7 квітня, якась цікава, я не буду казати поки яка, я вже розказував про неї, але це в Росії відбудеться, але вона на нас може повпливати позитивно, скажімо так. Тобто якісь те, що ми дуже хочемо. От. Другий момент, коли Юпітер зайде в Овен. Коли Юпітер зайде в Овен, це якраз буде четвертий дім цього гороскопа. І в Україні це теж хороший дім, і в нашого президента хороший дім. Знов таки показує, що з 22 квітня десь плюс-мінус, якраз от з коридору затемнення все почнеться, така активність. Перейде на слідуючий місяць. Спочатку воно дуже добре почнеться, але на слідуючий місяць я вже розкажу, як воно буде йти. Я казав, що самоліти вони передадуть в березні. Але казав, що Америка не передасть, і так воно є, нам Америка нічого не буде передавати, не збирається і не збереться, скоріше за все. Ну, хоча може збереться, але поки не видно. От. А передавати будуть ті країни, які є біля нас. Тобто Польща, там, не знаю, Литва, чи, ну, ці країни міги будуть нам передавати. І казав, Франція скоріше нам передасть літаки, ніж Америка. От, Америки нема зацікавленості сильно нам літаки передавати. Будуть передачі цікаві, так, видно, що навіть і по морю щось будуть передавати. Ну, ЗСУ будуть підкріплювати, і народ буде підкріплювати, і вони якось підкріплюються, ну, і не знаю. То, значить, там же цікаво, що операції будуть, я навіть спеціально не дивився, не цей, звідки вони будуть йти і так далі, але бачу, що це буде зв'язано з водою. Мені здається, що буде південний захід, там буде десь операція, і в такому місці, де ми не сподівалися. Єдине, де ми не сподіваємося, це те, що вони будуть брати Дніпро.
От, я думаю, що буде там іменно. Ну, це просто моя деякі догадки такі, чисто вже, як би сказати, професійно, то, що я дивився по картах раніше. Професійна догадка така, ну, це не передбачення. Наступання з боку Росії теж йде. Тобто вони, може, там трохи менше, але вони, протидія буде дуже сильна. Ще я бачу, якось дуже сильна опозиція у нас піднімається за цей місяць, або якісь опозиційні сили, це вже в партії. От може бути. І вона так трохи не дуже добре буде направлена на по відношенню до влади. Але це для влади поки що, так сказати, як я люблю казати, мертвому припарка. Тобто ще на даний момент це нічого не буде значити, але щось буде формуватися дуже сильна опозиція. Зненацька якісь моменти теж так раз дуже швидко встануть, і опозиція піде вверх. От, але це ще означає, що і ми будемо відвоювати якісь значні території, відвоюємо цей період. Важливі відвоювання буде цей місяць. Або почнуться. Місяць цікавий. Місяць, я думаю, це початок якогось розвалу великого. Цей місяць може принести, бо це місяць кардинальний такий показує, і на розвал великої системи може. В перспективі він принесе розвал. Розвал цієї системи, що зараз є. Я маю на увазі взагалі системи Росії проти нас, і навіть всередині нас. Щось цей місяць сильно змінить. Ну, побачимо. Будемо надіятися, що якісь зміни все-таки прийдуть. Ще можна сказати по періодам на даний місяць. 30.03 по 02.04 йде Марс. Ну, досить такий активний період. Нам будуть щось передавати, ми повинні чути на протязі цих двох днів. Передачі будуть йти. І партнери якісь наші повинні активуватися. Ну так, можливо, і не будемо чути, тому що там шакету стоїть. Тобто, все-таки вони будуть щось передавати, то так трохи секретно. І зараз, ну, я бачу, що так добре. Якась операція йде, зв'язана з партнерами. Можливо, якраз і зараз цей процес передачі і от коаліції такої якоїсь відбувається всередині. Потім трохи небезпечний період, друге число, воно саме по собі, перша половина 2 квітня, вона для народу, я би сказав, так, будьте уважніші, скажімо так, чи не ігноруйте сиренами і так далі. Потім 2.04 після обіду до 11.04. Це активація цих внутрішніх сил в Україні. Ну, взагалі-то я розумію, що це за активація, бо дуже сильно зв'язано з... От я зрозумів, що це за опозиція, а це УПЦМП. Якось дуже сильно вони будуть протистояти, і там будуть щось організовувати, якісь мітинги, може навіть такі серйозні, ну щось. Це такий трохи, навіть я би сказав, небезпечний період. Без того тут ніяк не буде, так що треба це розуміти і, так скажімо, правильно відноситись до всього, що відбувається. З однієї сторони, ми хочемо, щоб ми були все-таки Україна і ніяка Москва сюди не приходила, але є люди, які вже в них склалося, що вони духовно бачать інакше. Просто треба якось це розуміти. Але робити своє, бо тут нема виходу інакшого. А трошечки, знов-таки, я би сказав, зверніть увагу на своє здоров'я. Не перенапружуйтеся взагалі для України. Це період, в принципі, сильний, але такий, скажімо, ранимий. Якісь моменти будуть. Тут якісь моменти рухи почнуться цікаві в ЗСУ. Період якоїсь такої інформації, яка буде збивати з толку. Дуже місяць страшної пропаганди, я би так сказав тут. Це дім пропаганди, він прям забитий планетами, де Сатурном, Венера, Раху, тобто це така ілюзія будуть нам давати, ілюзію стабільності якоїсь будуть нам розказувати, ще щось нам будуть розказувати. Ну просто багато ілюзій, що гроші дуже тонами передають нам. З другої сторони, якісь дуже хороші речі будуть йти, якщо є здатність розрізняти, ну, welcome, як кажуть. От, тоді можна аналізувати. А так, старайтеся не накручувати себе. От, не накручувати і других теж. Потім 21.04, 25.04 до 12 години. Це якраз трошки повинно розвиднутись. Розвиднутись, тоді це Юпітер. От тут я бачу силу в ЗСУ в цей період. 25-29 це якась така активація з нападів з Росії. Ну, інформаційне теж буде. Календарик у вас є, ви вже підготовлені. Будете, коли прослухаєте, подивитись. І я надію, що він вам допоможе добре прожити цей місяць, навіть не добре, а й ефективно, запрограмувавши деякі через практики своє майбутнє. Хорошому ключі. Слава Україні! Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.